Цей конфлікт, в якому винні всі. Я переконаний так. Тут всі виглядають не дуже добре. Звісно, це шкодить всім, це шкодить країні, це шкодить уряду. На моє переконання, провокатором цієї сварки був очільник Одеської області, який є майстром з розвішування ярликів. Вечір добрий, громадський онлайн. Починаємо наші студії і до 21-ї години будемо з вами. Ну, а ви, сподіваюся, і з нами. Буде у нас сьогодні багато цікавих тем і цікавих гостей. Сергій Мельничук, який працює сьогодні випусковим редактором, не встиг повідомити, про що ж будемо ми сьогодні говорити. Почнемо ми цю студію з Артема Шевченко. Він є директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ. Далі у цій студії з'явиться Денис Казанський та Євген Кузьменко. Ну і близько 20:10 ми чекаємо на Віталія Каська. Він є заступником Генерального прокурора України. Дочекайтеся всі студії, лишайтеся з нами, запасайтеся кавою, чаєм. Артема, вітаю вас. Доброго вітаю. Вечора. Ви є директором департаменту комунікації МВС, так? Так. Чи можна говорити про те, що тут ви будете уособлювати офіційну позицію Міністерства внутрішніх справ, правильно? Так. Оскільки Арсен Аваков не є надто публічними і зі ЗМІ? Набагато більш, ніж всі попередні разом взяті міністри. Можливо, але дуже важко з ним домовитися і громадському телебаченню, ну і здебільшого він спілкується із пресою, але і з президентом, як показав сьогоднішній пост, через Фейсбук. Я думаю, що ми традиційно почнемо розмову із відео, яке сьогодні і опублікував Арсен Аваков. Я прошу його показати, а потім перейдемо до студії. Михаил Николаевич, я реагирую на то, что вы сказали, я тут несколько вещей записывал. Ну, я внимательно слушал ваше выступление там, и резюме по то, что у вас было на вашем одесском антикоррупционном форуме. Вы сейчас выступаете гораздо мягче. Я не понимаю. Вы сказали, что Кабмин возглавляет коррупцию. Сказали это бездоказательно, ясно, четко, недвусмысленно. Очень доказательно. Давайте я скажу потом. Очень доказательно. Очень доказательно. И буду еще больше доказывать, и буду на общественность. Господин президент. Я вас не боюсь, что значит мягко выступать? Да, бандит Мартыненко ваш. Вы говорите как в таких случаях? Нет, так говорите. Что значит? Дайте мне сказать. Так со мной еще никто не разговаривал. Я с вами буду так разговаривать. А мне наплевать, как вы будете со мной разговаривать. Вы будете отсюда, вы мне наплевать вам тогда. Арсен Ильич, я... Я призываю вас к вежливости. Замолк... В отличие от вас, у меня миллионов, миллиардов нет нигде. Я не для вас выступаю. Нет, я еще раз говорю. За свои миллиарды будет отвечать в другом месте. И у меня я за мои миллиарды еще раз я их искал. Всем остановиться. Михаил. Что? Я прошу вас. Арсен Борисович, можно без мата? Да, был мат. Так, Арсений Петрович, я вас прошу. Я хочу закончить. Тогда прошу вас по сути повестки дня, а не по комментарию выступления. Прошу, Арсен. Когда мы говорим про целый ряд вещей, которые были сказаны, конечно, приватизация. Конечно, полная приватизация. В том числе и ОПЗ. В том числе и для того, чтобы сейчас максимально все вывести на белый свет и немедленно приватизировать весь ОПЗ. Только у меня вопрос. Вы своими действиями, господин Саакашвили, препятствуете приватизации ОПЗ или нет? Я не собираюсь с вами сейчас ничего обсуждать после ваших разговоров. После ваших разговоров я буду с вами только спорить общественно. Я докажу, что вы вор лично. Я докажу, что действительно Кабмин возглавляет коррупцию. Я никогда не позволю. У меня, в отличие от вас, денег нет, но зато у меня есть совесть и репутация. Я не собираюсь, чтобы какой-то Аваков, который проворовавшийся, который все знают, что работает на схеме. Заседание. Вот. Да, вот. И такие, как ты будешь сидеть, и потом, потому что ты лжешь. Я не стану. Я не стану. И ты будешь.
будешь сидеть делать даже свою страну довел! Ходить к черту из моей страны! Негодяй! Из твоей страны я украинец! Да. Между прочим. Я украинец! Нет! Нет! Да. Вот. А ты трепло артист! Трепло! Вот что! Артист, блядь! Цирка-цирка! Сволочь такая! А потом я... И выбор! И выбор! Трепло! И выбор! Говню, блядь! Меня пригласили в страну! Дело делать! Мне аферизмом политическим заниматься! Я думаю, вы оскорбляете президента, вы оскорбляете страну, да, вы оскорбляете парламентариев, да, вы оскорбляете народ Украины. Вы оскорбили президента, народ Украины. И вы будете за это отвечать. Да. Все разошлись. Як думаєте, як тут Аваков виглядає? Тут всі виглядають не дуже добре. І ті, хто беруть участь, і ті, хто спостерігають за цим, тут нема чим хвалитися всім. Це факт. Ну, не дуже добре, це не є там кваліфікацією, так? Ви мої думки спрашуєте? Так. Так. Ну, я би поставила питання пану Авакову, але ще раз апелюю до того, що, ну, не ходить він на громадські, тому звертаємося. Може, потім ще прийде. Звичайно. Тому звертаюся все ж таки до вас. Тобто як, мені просто цікаво, як ви оцінюєте його імідж? І як вплине оця сварка на імідж Арсена Авакова? Ця сварка вплине на імідж всіх її учасників і найгірше на імідж країни не найкращим чином. Це очевидно всім. Чи розуміє це Арсен Аваков? Звісно, саме він сьогодні опублікував це відео і написав, скажімо так, свої думки з цього приводу. Там вони досить глибокі і досить ґрунтовні для того, щоб можна навіть процитувати їх. Для того, щоб зрозуміти, як саме він розцінює те, що сталося. Він абсолютно самостійний політик і абсолютно чітко і, скажімо так, відповідально формулює свої думки, зокрема, і у таких неприємних ситуацій. Дивіться, ну, з приводу посту є декілька питань. Я поставлю їх трошечки пізніше. Зокрема, і питання про те, чому Аваков звертається до президента от саме таким чином через Фейсбук, а не відкритим листом, або там ще по-іншому. Це окреме питання. До вас... Ми тут немає нічого особливого, просто зараз засоби комунікації настільки важливі, що там раніше, за часів президента Кучми, напевно, йому треба було носити лист. Так? А зараз можна спілкуватися і за допомогою соціальних мереж. І я не бачу тут нічого тут в цьому такого надзвичайного. Повертаючись до іміджа міністра внутрішніх справ, питання тут до вас як до представника Міністерства внутрішніх справ і як до колишнього журналіста. Тому що я теперішній журналіст так само. Тобто ви суміщаєте? Так, да, я займаю законну і творчу діяльність. Буває. Дивіться, питання як до журналіста тоді, якщо ви хочете. Тому що дуже багато колег по цеху так сьогодні і в Фейсбуці висловлювалися за те, що Арсен Аваков мав би або публічно вибачитися, ну або навіть були такі радикальні заклики, щоб він подав у відставку після цих подій. Я не бачу підстав. Але він самостійна людина, він буде приймати рішення особисто. Я підстав для відставки не бачу. А вибачення він приніс, зокрема, в своєму обґрунтуванні, чому він публікує це відео. Бо, звісно, все це не красить країну, але і учасників цієї сварки. Але в даному разі, на моє переконання, якщо ви мене як журналіста питаєте, на моє переконання, провокатором цієї сварки був очільник Одеської області, який є майстром зрозвішування ярликів, нічим не доведених. І якщо ми прослідкуємо уважно за початком цього конфлікту, то уж точно міністр внутрішніх справ не розбішував ярликів з самого початку. Так? А це робив саме очільник Одеської області. Ви крадій, я вас доведу, корупціонери і все таке інше. Тобто майстерність очільника Одеської області в навішуванні таких от ярликів всім відомо, як власне і його таке абсолютно, на мій погляд, нецивілізований стиль вести дискусію і полеміку. Навіть у такому колі. Дивіться, тут питання до міністра внутрішніх справ ось у чому полягає, у його поведінці, так? Тому що це є міністр внутрішніх справ, міністерство, яке має стояти на захисті охорони правопорядку, так? Ви сказали, що, ну, припустімо, дійсно, що Міхаїл Саакашвілі міг провокувати, але
На вашу думку, реакція міністра внутрішніх справ, ще раз наголошую, от подібна. Наскільки вона є правомірною? Вона, звісно, не ідеальна, так? І цей конфлікт, в якому винні всі. Я переконаний так. Я не бачу тут якихось речей з точки зору права або там правопорушень. Це дійсно сварка, яка емоційна, яка неприємна. Це сварка двох емоційних людей. Просто Мікаєл Ніколозович не звик, що йому опонують. Угу. Він звик завжди бути в доволі комфортних умовах, коли він грає першу скрипку, як, власне кажучи, і у політиці у себе в країні, так і у нас в країні. І тому він, на мій погляд, неадекватно реагує і не може адекватно працювати у полеміці. Ну, скажімо, вислухати доводи свого опонента, вислухати його, а потім, скажімо, полемізувати відповідно до регламенту якогось, так, бодай такого найпростішого. Так. І міністр двічі апелював до президента в цій сварці. Пане президенте, ви, будь ласка... А що мав робити президент, на вашу думку? Як би він президент... Я не можу давати оцінку, що він мав робити, але ну, в його і повноваженнях, і в його силі зупинити, скажімо так, людину, яка не дає висловитися його опоненту. Давайте абстрагуємося, наприклад, так, від цього конфлікту і перенесемо, наприклад, цей конфлікт в звичайний побутовий, так, момент. Мовно кажучи, там, громадянин Б посварився там, із громадянином там, К. Так, хтось викликає поліцію. І поліція би мала би що робити? Тобто, чи є, чи кваліфікувала би вона ось цей конфлікт, скажімо, як хуліганство? Я думаю, ні, тому що тут не було якихось тяжких наслідків громадянам, тут були тяжкі наслідки іміджу обох громадян, всіх, хто був за столом, і країні загалом. Тобто, як правило, в таких сварках поліцейські намагаються розвести сторони, і принаймні не допустити тяжких наслідків. Ну, а далі залежить від сторін. Якщо якась одна зі сторін вважає, що в цій сварці був якийсь склад адміністративного пропорушення, порушення чи кримінально, вона це фіксує бажання, це свою думку заявою, відповідно, так, потім поліція розбирається. Знову ж таки, хотіла, щоб ви роз'яснили цю заяву, вона одразу була після цієї сварки Арсена Авакова. З точки зору, знову ж таки, Міністерства внутрішніх справ, як я апелюю до правоохоронних органів, знову ж таки, я воздержався того, щоб його ударити. Тобто це пише прямою мовою міністр внутрішніх справ. Пліснув йому в лицо водою. Далі я не буду там цитувати, я давно не бачила настільки ошизевшого популіста. Політичні вислови – це окрема історія. Мені цікаво, щоб ви прокоментували все ж таки його заяву про те, що він ледве втримався, аби не вдарити. Ну, а що тут коментувати? Це міністр внутрішніх справ, так, це правоохоронні органи. Ну, так, ну, він написав те, що вважав за... потрібно. Я не вважаю, що в цьому вислові є якийсь склад адміністративного правопорушення чи там кримінального. Дивіться, я би просто хотіла показати вам статтю Кримінального процесуального кодексу по хуліганству. Просто ви мені поясніть, тому що я не є юристом. От. Я так само не є юристом. Так, але ви тут, я ще раз кажу, що ви представляєте Міністерство внутрішніх справ, тому, можливо, поясніть мені, дивіться, от є така стаття, так, 296, хуліганство. Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Карається штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 5 років. Поясніть, чи можна кваліфікувати події, які трапилися на Раді реформ в адміністрації президента, як хуліганство? На мою думку, ні. Але, напевно, це варто задати дійсно там фахівцям саме з адміністративного права, з кримінального права. Тобто, але моя оцінка – ні. Просто ми будуємо, дивіться, це кримінальний кодекс, так? Тобто це просто хотілося б, що не процесуальний, це кримінальний кодекс, знову ж таки, ще раз наполягаю на цьому. Так. Це інша справа, тому я не розумію вашого пояснення про адміністративне порушення, це кримінальне. Кримінальне, я вважаю, ні. Але залежить від того, хто напише заяву, як то кваліфікуватиме. Але я думаю, що ми говоримо не зовсім про це, ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, що це стало наслідком
великої політичної кризи, так, великої політичного протистояння, в якому регіональний очільник бере на себе функції правоохоронного відомства, розвішує ярлики, хто корупціонер, хто не корупціонер. Він замість того, щоб спонукати органи відповідні проводити слідчі дії, і цього не робить чомусь. Ну, який ще керівник регіонального рівня може похвалитися тим, що він має абсолютно, ну, умовно кажучи, свого, адже це були його прохання, його рекомендації, керівника головного управління Нацполіції і прокурор області, який має одночасно статус заступника генерального прокурора. Вони проводили слідчі дії у себе в регіоні на тому ж Одеському припортовому заводі. Вони порушували кримінальні провадження, хай розслідують. Ми вчора там полемізували з паном Боровиком на одному, тому що він каже, не дають, мовляв, ані Секверелізе, ані лорд Кипанідзе не дають розслідувати кримінальні провадження. Хто не дає? Повна влада є в регіоні, і, будь ласка, можна проводити будь-які провадження. Поки що результатів реальних немає. Знаєте, ви зараз говорите про глобальні, про великі речі, але, ну, як там, дідько ховається в деталях, так, правильно? Тобто ми мали би починати із малого. Тобто який приклад ми даємо суспільству і новій поліції, коли міністр ну, отак от поводиться на Раді реформ? Коли керівник області так він явно порушує правопорядок. Більш того, він кидає він кидав склянкою. Так, він пояснив у своєму дописі, що він не відомо, куди вона, до речі, потрапила. Він, ну, принаймні, заяв не було про те, що потерпілі від цього є. Тому я думаю, що тут немає якихось підстав вважати, що вона нанесла якусь шкоду. Але, звісно, це шкодить всім, це шкодить країні, це шкодить уряду, відповідно. Але, на мій погляд, повну мотивацію тих кроків, які були зроблені тоді, ми можемо прочитати у нього в дописі і мотивацію, чому він вирішив це відео опублікувати. Ось цей допис. Ви до того говорили, що Міхаїл Саакашвілі бере на себе відповідальність, чи як там, бере на себе безвідповідальність. Бере на себе безвідповідальність розвішувати ярлики, абсолютно не підтверджені процесуальними, судовими і відповідними рішеннями. Чому він, як голова Одеської облдержадміністрації, умовно кажучи, лізе не в свої справи? Ні, я не про це говорю. Він може критикувати будь-кого, але він не може розвішувати ярлики і говорити уряд корупціонерів. Або там міністр крадій, що він робив в цьому. Він таке точно не має права робити. Так, якщо у нього є документи, він подає в органи, в новостворені органи, Національне антикорупційне бюро, яке спеціально створено для розслідування корупції в вищих ешелонах влади. І, будь ласка, а він поки що не може впоратися навіть з нижчими ешелонами влади. Пригадуйте, після призначення Марушевської на митницю гучно Саакашвілі кричав про затримання якоїсь там митниці жінки на хабарі, там $50 000. Журналісти цікавилися. До речі, наш колега з вами, розслідувальник Дмитро Гнап. Немає ані провадження, ані доля невідома цієї жінки. Тобто навіть ті провадження, які цілком здатні розслідувати органи правоохоронні, прокуратури, головне управління Нацполіції в Одеській області, які очільник області використовує суто для піар, так би мовити, просування своїх ідей і своїх кадрових рішень, чомусь не розслідується. Більш того, я зрозуміла вашу позицію, але все ж таки мені не зрозуміло. От ви кажете про мотивацію, яка різниця, яка мотивація? Просто там відкриваєте провадження, тому що це є дійсно хуліганством, там, якщо слідувати кримінально-процесуальному кодексу, так? Але повертаючись, це якщо мова йде про посадових осіб, всі провадження щодо посадових осіб, це суто прерогатива прокуратури. В даному разі дві посадові особи. Всі посадові особи, до речі. Тобто, на вашу думку, Генеральна прокуратура мала би відкрити, так? Ні, вона може. Вона може відкрити, а може ні. Може відкрити, а може не відкрити. Так. Зрозуміло. Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ. Питання у мене ось по цій цитаті. Ну, по-перше, він звертається до президента, але ми вже з'ясували, що, ну, іншого, я так розумію, що немає виду комунікації. Цікавить його заява про те, що він звертається до президента, ви мені це написали, мені, создавшому в МВД добробати, куди змогли прийти патріоти з Майдана. Тобто міністр внутрішніх справ каже про те, що це він створив добровольчі батальйони.
Звісно, добровольчі батальйони були створені в системі МВС за безпосередньої участі міністра внутрішніх справ. І на час весни-літа 2014 року вони, не побоюсь цього слова, відіграли ключову роль у стримуванні агресії на Сході. Навіщо він про це зараз? Він про це пише, тому що пан очільник Одеської області, коментуючи ті події одразу після їх завершення, припустився, як на мене, доволі образливих висловлювань на адресу міністра, пов'язавши його, цитата, «міністр контролює неформальні збройні угрупування та фінансує їх з корупційних доходів». Потім через кому, через декілька слів, варто вже закінчувати з приватними арміями. Оці слова були сказані на адресу тисяч бійців батальйонів системи МВС і Нацгвардії, добровольчих, які були створені за безпосередньої участі і за безпосередньої підтримки міністра внутрішніх справ. І введені в бій, введені на схід, і вони багато відіграли, ну, значну роль в тому, щоб агресію стримати. І тут, бачите, очільник Одеської області називає їх там приватними арміями. Коли міністр каже, що це він створив добровольчі батальйони, хоча слово «добровольчі» це вже означає, що люди тут добровільно йшли, а не під егідою до міністра внутрішніх справ. Правильно, але вони були озброєні і легалізовані в системі МВС за безпосереднього ключового втручання міністра. Саме він це робив. Він багато іншого про це пише. От і все, тому що у нас немає жодних приватних армій. Да. В системі МВС і Нацгвардії всі батальйони законні, абсолютно формалізовані і абсолютно так, не є ніяких ясно, приватних ясно. Армій, як Саакашвілі сказав, неформальних збройних формувань, вигадавши взагалі. Розуміло. Хочеться почути вашу відповідь з приводу відео, яке ви вчора оприлюднили, про перемовини, ну ви пишете про це, так? Про перемовини в Одесі глави тамтешньої ОДА, російського хімічного олігарха, власника Уралхіма із промовистим прізвищем Мазепин. Звідки це відео? Це відео я знайшов на сайті агенції «Українські новини», яке вже там було, здається, понад тиждень. Тобто ви офіційно оприлюднуєте відео, не знаючи достеменно його автора. Я звертаю увагу на те, що це відео було оприлюднено тиждень тому на іншому інформаційному ресурсі. Але ви його, ну, дивіться, в Фейсбуці... Дивіться, можливо, в Фейсбуці я не зовсім точно висловився в цьому сенсі, так? Ну, я маю на це право. Але ви є представником Міністерства внутрішніх справ. Але це мій власний Фейсбук, я публікую там також думки якісь і ще щось. Можливо, тут я не зовсім точно і коректно висловився, бо я в даному разі мав на увазі, що на сайті інформаційної агенції «Українські новини», яке є, в принципі, доволі авторитетним джерелом і інформації, більш-менш сам серед трьох інформаційних агенцій відомих, то там була не тільки це відео, там і матеріал був, і саме про цей матеріал... А хто автор цього відео? Ви перевіряли? Ні, я не можу... То ви публікуєте... Я звертаю увагу на матеріал... Ні, ви публікуєте це від Міністерства внутрішніх справ. Не від міністерства, мій Фейсбук не є міністерством внутрішніх справ. Слухайте, ви до того говорили, що Фейсбук – це єдиний вид комунікації, в тому числі і з президентом. У міністра внутрішніх справ це авторизована сторінка. Вона авторизується за доволі складною процедурою в адміністрації Фейсбука. У мене не авторизована сторінка. Звісно, я публікую там не тільки те, що стосується міністерства внутрішніх справ. Ну, дивіться, є кодекс. Я публікую там якісь творчі свої доробки, які не мають прямого відношення. Дивіться, ну, навіть на громадському є кодекс, що ми є журналісти громадського, це все, що ми там публікуємо, ми фактично себе пов'язуємо із громадським. Все, що ви публікуєте на власній сторінці, навіть на Фейсбуці, асоціюється із Міністерством внутрішніх справ. Ну, можливо, так здається, але це на 100% це не можна так асоціювати, бо я окрім цього, я там веду якусь творчу діяльність, також вже, так, якісь особисті дописи роблю, розумієте? Тут в даному разі я хотів звернути увагу на публікацію на сайті «Українські новини», яка вже була там понад тиждень, і, на мій погляд, вартувала уваги. І, власне кажучи, про це міністр хотів запитати, наскільки мені було відомо саме Саакашвілі під час оцього емоційного з'ясування стосунків навколо Одеського припортового. Тобто міністр про це відео теж в курсі і хотів про нього запитати, як про відео достовірне? Ні, хотів про нього запитати, як про відео, яке з'явилося у публічному доступі, і спитати думку пана очільника Одеської області з цього приводу. Не спитав?
ну, намагався спитати, але той не дає вести полеміку. І, як ми бачимо, постійно, тільки-но відчуваючи якусь незручність в запитаннях або у перебігу полеміки, він вдається, на мій погляд, до неадекватного стилю полемізування. Перебиває, кричить, зривається на істерику, що, власне кажучи, і спричинило конфлікт і скандал. Так, чули це. Дивіться, але Міхайло Саакашвілі заявляє, що це відео є фейком. Так, це його право. Ви будете перевіряти відео на достовірність, тому що я повертаюся знову ж таки, якщо і міністр бачив це відео і хотів його про нього запитати, чи перевіряли ви на достовірність власне це відео? Власне кажучи, і була головне завдання спитати у Міхайла Саакашвілі його думку про це. Ми я не про Міхайла. Ми от сьогодні питання до вас, не до Міхайла Саакашвілі, а до вас. Ви це відео перевіряли на достовірність? Спеціальних яких-небудь перевірок я не робив. Дуже дивно. Є скайп-дзвінок у нас. Доброго вечора. Представляєтесь, будь ласка, і коротко ставте питання, тому що в нас, на жаль, дуже мало часу. Доброго вечора. Я хотів би звернутися до гостя, щоб він передав своєму керівнику, що все ж таки це моя країна. І це не країна Саакашвілі, не країна Авакова. І щоб вони, ну, тобто політики, своїми діями не відволікали народ. І там інцидент у Верховній Раді, інцидент на Раді реформ. Там, я так думаю, що на наступний тиждень будуть ще якісь інциденти. Для того, щоб прийняти бюджет, щоб розподілити правильні кошти, правильні потоки. Бо народ уже, ну, напевно, не той, який можна там задурити, кинути пляшкою в голову. Дякую. Угу. Чи буде якесь у вас питання? Чи просто ви от висловили свою думку? Ні, я просто висловив думку. У мене нема питань до Артема, у мене більше до Арсена Авакова, але він не йде до вас на все. Зрозуміло, дякую вам дуже. Ну, маєте змогу відповісти на цю репліку. Я так розумію, що це не подонокі настрої в суспільстві. Ні, ви настрої в суспільстві можуть бути абсолютно різні, і ми мусимо, ну, реагувати на них. Власне кажучи, це і робить і міністр, коли публікує це відео. Міг би цього і не робити, але він вирішив, що... А, до речі, як з'явилося це відео? Наскільки я розумію, адміністрація президента, яка його мала, надала. Надала? Я не знаю, я припускаю, здається, про це писав міністр в дописі, коли розміщував це відео. Ну і так само воно з'явилося у протилежної сторони конфлікту. Так, але Арсен Аваков вирішив його першим публікувати. Ну, я не знаю, тут не є змагання, хто перший, хто другий. Арсен Аваков діє відповідно до того, як він, ну, розуміє, що треба робити, коли, у будь-який спосіб. Він же ж не змагається з кимось. Він зробив те, що вважав за можливе і потрібне, як політик, як міністр. Дивіться, президент ще офіційно заявляв про випадок ксенофобії. Ви чули, так, його заяву? Але я от повертаюся сьогодні, знову ж таки, так, до Кримінально-процесуального кодексу. Так? Є стаття 214. Ні, це початок досудового розслідування, це інше. Давайте про ксенофобію. Стаття 161. Ну, не можете ви про це не знати. Так? Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Тобто це теж є стаття. Чи порушив, на вашу думку, чи було порушено цю статтю? Мені здається, не було. Але ж президент про це заявив. Ну, мені здається, що взагалі про ксенофобію ці сварці говорити не можна. Я розумію, дивіться, що... президент про це заявив. Він офіційно ще сказав раз, слово ксенофобія. Заявив, значить, це вирок суду, який вступив у законну силу? Ну, це думка президента. Чекайте. Ну, я, скажімо, не бачу ксенофобії. І міністр ніякої ксенофобії в сварці не бачить. Да, є, навіть не казав про якусь ксенофобію, я б казав про сприйняття політика, який змушений втікти з своєї країни, приїхав в іншу країну і займається так само політикою вже в іншу країну. Дивіться, знову піднімаємося над конфліктом і над персоналями. Не депутатом, так, а громадянином, так, нашої країни. Але це не є ксенофобія. Так, піднімаємося... Жодної слова щодо якоїсь расової або релігійної приналежності не було сказано. Це ваша думка. Піднімаємося над персоналями. Знову ж таки, заява президента пролунало слово ксенофобія. Я зараз прочитаю, щоб та в Нацраді, яка як ніде не припустимі груба лайка та образи, особливо ті, які мають ксенофобський підтекст. Якби це був не міністр внутрішніх справ і не прем'єр-міністр, чи можемо ми говорити про те, щоб мало все ж таки бути почати якесь досудове розслідування по випадку ксенофобії?
Піднімаємося над персоналі. Піднімаємося. Я не бачу. Він же ж не написав ксенофобію. Він сказав якийсь підтекст ксенофобії. Підтекст ксенофобії і ксенофобія – це різні речі. Я не бачу в цій лайці якихось національна ксенофобських... Національна гідність людини, національна приналежність. Ні слова про національність я в цій лайці не бачу. Ну, президент каже, зачіпають національну гідність людини. Це президент. Ми аналізуємо сварку, і я не бачу там жодного натяку на якусь національність. Є натяк на, скажімо так, історію політичну, політика, який був змушений зі своєї країни поїхати і там припинив займатися політикою, позбавлений був громадянства. А в чому різниця між політикою і побутовим? Я просто намагаюся зрозуміти. І ксенофобія – це чітке визначення. Це расове, релігійне або будь-яке інше. Слово ксенофобія прозвучало. Так, але його не було, але жодної расової, скажімо так, жодного расового маркера у сварці не було і в конфлікті. Ніхто не говорив, не називав там за національністю або там голову очільника Одеської області або міністра внутрішніх справ. Тому на вашу думку, чи було, на вашу думку, так? Чи було от пряме обмеження прав Саакашвілі з боку міністра? В чому? Тут навпаки, Саакашвілі обмежить неможливо ні в чому, ні в полеміці, ні в дискусії. Саакашвілі, я взагалі не думаю, що є якісь обмежувачі. Давайте не в рамках творчої діяльності говорити, а все ж таки в рамках закону і досудового не розслідування. Не бачу. Яким чином? Все, я зрозуміла, на жаль, ми вже перетягнули. Остання так. думка. От дивіться, дуже часто говорять про його прихильники, про високий рейтинг політика Саакашвілі. Я хочу нагадати, що рейтинг визначається винятково виборами, винятково голосуванням зараз взагалі громадян про це не говорили, України. Про це і вже... саме тільки воно або на дострокових, або на чергових виборах може визнати дивіться, реальний рівень його популярності. Я не можу, так, про інше. Вимога покинути країну, це не є порушенням і обмеженням прав людини? По-перше, це не вимога, це репліка кинута у запалі емоційної емоційної сварки, так? Давайте будемо говорити чесно. От, і саме вона не є, я думаю, що вона не містить якихось ксенофобських ознак, хоча, звичайно, вона є неприємна і вразлива для, в тому числі для всіх сторін цього конфлікту і, зокрема, того, хто говорить про це. Зрозуміло. Дякую за те, що прийшли в студію. Сподіваємося, що все ж таки міністр внутрішніх справ дасть інтерв'ю Громадському коли-небудь, так? От, хочеться лише закликати до рівності, тому що, ну, все ж таки ми будуємо нову країну, нова поліція, нові правила, і щоб не було просто виключень. Абсолютно. І щоб не було в одних справах цієї мотивації творча діяльність, і це його особисті думки, а в інших справах були б, наприклад, відкриті якісь кримінальні провадження. Кримінальні провадження можуть бути відкриті будь-завжди, але для цього але мають бути підстави. Так само, як не можна розвішувати. Випадку. В цьому точно ні. Так само, як не можна вішувати ярлики, обзиваючи ти крадій, а уряд корупціонери, не маючи під цим якихось реальних юридичних рішень, бажано в рішенні суду, які вступило в дякую. На цьому ставимо крапку у цій студії. Будемо продовжувати обговорювати конфлікт, який стався позавчора із журналістами Денис Казанський та Євген Кузьменко вже за хвилину у цій студії. Лишайтеся з Громадським.